Вітаю! Ви дивитеся «Тіші новини» на «Медіаінформ». Частина вулиць міста сьогодні виявилася перекрита для проїзду. Всьому виною став марш військових. Бійці, їх рідні та близькі і прості одесити зустрічали своїх земляків, які тільки нещодавно повернулися із зони АТО – 28-му механізовану бригаду. Захід став і радісним, і сумним одночасно, адже повернутися в повному складі хлопцям, на жаль, не вдалося. Кілька десятків військовослужбовців 28-ї окремої механізованої бригади нарешті повернулися додому. Для них це вже четверта ротація, в цей раз вони майже 8 місяців перебували на передовій в зоні АТО. На жаль, без втрат не обійшлося. На службі військові втратили 3 побратимів, а всього за час війни додому не повернулося 144 бійця. Вшанувати їх пам'ять вирішили в сквері Небесної Сотні покладанням квітів. Всіх цих хлопців називають героями, адже вони ніколи не сумнівалися перед тим, як відправитися захищати цілісність нашої країни. І наше завдання – підтримати їх. Сьогодні ми зібралися з цими мужніми молодими чоловіками, які захищали Україну, будуть захищати. І вони, ніхто інший, а вони забезпечать незалежність нашої держави. Зараз хлопці вже знаходяться в розташуванні своєї частини. Вперше за багато місяців можуть побачити рідних і близьких. Попереду заслужений відпочинок, але він теж буде недовгим. Далі знову служба. Перше за все відпочинок, по-друге зустрічі з рідними, близькими. Потім стоїть завдання щодо відновлення боєздатності і привести себе до готовності виконати наступне завдання, яке перед нами поставить наше військове командування. Підтримати бійців та ветеранів 28-ї механізованої бригади, також віддати данину пам'яті загиблим воїнам вирішили масштабним маршем. Близько 300 осіб пройшлися колоною по проспекту Шевченко. На кінцевій точці на площі 10 квітня військові знову поклали квіти. За словами бійців, що повернулися, вони ще навіть не до кінця усвідомили, що вдома. Це для любого, хто прослужив, там, побував на війні, приїжджаєш, все життя дуже незрозуміле. Тобто не можеш війти в колію, як тут жити. Просто, ну, а взагалі приємно бачити, що люди усміхнені, місто живе. В першу чергу, скажу чесно, відчувається якби скорбота за товаришами, які віддали своє життя під час виконання завдань. І, ну, але водночас і розуміємо, що зробити якби з цим нічого не можемо. Подальшому будемо надіятися, що все буде добре. Наступну ротацію бригада повернеться вже без втрат. Маршем з військовими пройшлися і багато одеситів. Вони прийшли, щоб також вшанувати пам'ять загиблих хлопців. Ці ребята – наша гордість, це найкраще, що є в нашій країні. Не можна їм не поклонитися. Ви ж бачили, скільки принесли портретів погибших, але вони стоять там за нас. Тихе і мирне життя без обстрілів і вибухів. До нього цим хлопцям доведеться знову звикнути. Але ось чи встигнуть? Адже невідомо, коли їх знов закличуть на фронт. Епідемія з кором знову підняла давню проблему – робити щеплення чи ні. Але тільки після чергових смертей і заборони на відвідування дітьми шкіл одесити нарешті стали прислухатися до медиків. У поліклініках утворилися навіть черги. Сьогодні ж ажіотаж зменшився. Але чи надовго? Зараз у світі проводиться вакцинація проти 30 інфекційних хвороб. Згідно з національним календарем щеплень, в нашій країні лише 10 з них є обов'язковими. Серед них – кір, дифтерія та правця. І всі вони повинні бути зроблені вчасно і з урахуванням медичних показань. Щодня в міських поліклініках роблять щеплення близько сотні малюків. А в період спалаху корі не вистачало й 2 пар рук, аби все встигнути. Ну, в середньому 50-60 чоловік в день приходять. Тобто, від 0 до 18 років є свій план прививок, которые ребенок должен получить. Поэтому возрастная группа детей приходит каждый день разная. Ни один человек, наверное, преднамеренно не захочет рисковать жизнью и здоровьем своего ребенка. Ни один человек, наверное, не станет подвергать угрозе будущее этого ребенка. И до настоящего времени при всей, возможно, небесспорности проведения прививочной работы, другого
способа защитить детей и взрослых от целого ряда заболеваний просто невозможно. Батьки по-різному відносяться до даної процедури. І далеко не всі впевнені, що вакцинація – це добро. Чимало з них взагалі відмовляються від щеплень, адже не впевнені у якості препаратів. Тим часом медики запевняють, використовуються препарати бельгійського виробництва, якість яких сумнівів не викликає. В настоящее время мы работаем, используем препараты, которые бельгийского производства. Это вакцина Priorix, это европейские штаммы. Это очень высокотехнологическое производство, и по своему качеству эти препараты значительно лучше, чем те, которыми мы работали, скажем, в период вот нахождения в составе Советского Союза. Тетяна впевнена в тому, що піддавати ризику дитину, залишаючи її без щеплення, краще не варто. Та й взагалі, займатися самолікуванням і не довіряти фахівцям неправильно, адже наслідки можуть бути непередбачувані. Діти боліють, їх треба прививати, для цього і створені прививки. Врач говорить, значить, треба робити. Володимир спеціально прийшов з дитиною в поліклініку, щоб зробити щеплення від дифтерії. Зізнається, таким чином вирішив підстрахуватися і уникнути черг в майбутньому. Ребенку від корі зробили прививки вже в дитинстві, а зараз, так як йде епідемія дифтерії, решили сделать заранее, потому что потом обратно будет ажиотаж этот, нехватка прививок, как у нас всегда это в стране происходит. Поэтому делаем заранее. Робити щеплення своїй дитині чи ні, вирішують, звичайно ж, батьки. Але, як показують останні події з епідемією кору, краще все ж прислухатися до порад лікарів і убезпечити своє чадо. Гул працюючого станку та запах свіжої фарби – вірна ознака того, що інженери щось майструють. І сьогодні був один з рідкісних випадків, коли вони запросили всіх бажаючих не просто подивитись на їх роботу, а й спробувати власноруч новації технічного світу. День відкритих дверей в інженерній хаб-лабораторії можна прирівняти до справжнього свята. Звичайним відвідувачам не просто продемонстрували принцип роботи та результат дивовижних приладів, а й дозволили власноруч змайструвати виріб на обладнанні. Обладнання у нас багато, ми стараємося охватити всі спектри робіт, тому проекти можуть бути від мелочних якихось, тобто можуть приходити люди робити якісь мелкі бытові зділи, і до якихось там больших статуй, как сейчас, делаем большие статуи, делаем какие-то электронные компоненты, прототипы. Аби кожен міг власноруч щось змайструвати та взяти з собою на згадку, вирішили зробити невеличкий сувенір за допомогою лазерного станку. Ним користуються у тих випадках, коли потрібно зробити маленький виріб, але в великій кількості. Якщо деталь какая-то должна бути об'ємною, то лучше її вифрезерувати. Це робиться в окремій кімнаті, там, на чіпу станке з фрезою. А если нужно просто что-то плоское вырезать из нетолстого материала, то лучше на лазерной резаке, потому что это будет быстрее. Фріза буде несколько делать проходу. Працює лазерний станок дуже просто. За допомогою програми робиться макет та розробляється траєкторія, за якою буде рухатися лазер. Далі відбувається справжня магія, коли з простого листа дерева утворюється багато маленьких деталей. Після лазерної обрізки наша заготовка не потребує додаткового відточення. Привести її у товарний вигляд можна за допомогою водоемульсійної фарби в спеціальному боксі. Після того, як фарба підсохне, ми маємо невеличку емблему лабораторії, в якій вона була вироблена. Відвідувачі від процесу були в справжньому захваті, адже вони дізнались багато цікавого. Я рада, що я тут, наконец-то. Дуже цікавий лазер, і мені подобається користуватися цією штукою, яка розпилитель. Зробити там, допустим, грушку якусь дерев'яну, самому розукрасити, ну... Мне понравилось. И практически можно увидеть и самому попробовать. Очень замечательно. Классно увидеть. Днем відкритих дверей залишились задоволені усі. В теплій атмосфері спільного процесу, в якому поєдналися творчість та техніка, кожен був як спостерігачем, так і учасником. Це, як ніщо інше, сприяє розвитку науки та інженерної справи, адже заохочує та показує, наскільки це може бути цікаво. Плачевна ситуація з бездомними тваринами в нашому місті нарешті зрушиться з мертвої точки. Після обговорень з волонтерами чиновники сформували нові зміни в програму охорони тваринного світу. Тепер проблемою стерилізації собак і кішок на вулицях займеться сама мерія.
Одеські чиновники спільно з зоозахисниками прийшли до компромісу і вирішили разом розглядати подальший розвиток програми охорони тваринного світу. Так планується, що мерія буде щорічно передбачати фінансування 900 тисяч гривень на стерилізацію і кастрацію тварин. Таким чином на одну кішку закладають 550 гривень, а на кота – 350. У цю суму буде входити процедура стерилізації, щеплення від сказу і доба перебування в клініці. Це значить, що ми зможемо стерилізувати цих животних круглогодично. І це, конечно же, приведет к уменьшению численности рожденных на улице котят. Тех котят, которые, к сожалению, мы видим их тысячами на улицах, спасти и пристроить их всех не под силу ни волонтерам, ни неравнодушным гражданам Одессы, потому что бездомных животных, к сожалению, на улице рождается больше, чем рук, которые готовы их принять в семью. Також на великі правки програми торкнуться проекту швидкої допомоги для тварин. Її планують зробити не тільки для бездомних кішок і собак, але й для домашніх. Правда, за окремо тариф, який, ймовірно, буде невисоким. Зараз же чиновники розглядають і пункт розвитку майданчиків для вигулу собак в нашому місті. Подібні вже встановлені в парку Горького, на 6-й станції Фонтану, селищі Котовського, Чумці, а також в Дюківському парку. Це теж свого роду приводить до того, що все-таки в місті більше люди мають куди вивезти животних, погуляти з ними і вони там попригають, і вбрати за ними те, що вони натворять і так далі. От, ми слідимо за цим. В програмі вже передбачені гроші на встановлення ще 15-16 майданчиків в різних районах міста. В Лузанівці, близько аеропорту, на 11-й станції Фонтану, в парку Шевченко і на 411-й батареї. Проте все це стане можливим лише тоді, коли депутати проголосують за нову програму на найближчій сесії. Україна приєдналася до рішення Ради Європейського Союзу від 21 грудня 2017 року про продовження санкцій проти Російської Федерації. Також до даного рішення приєдналися Чорногорія, Албанія і Норвегія. Світові новини далі. Прем'єр Естонії Юрій Ратас подякував президенту України за виключення країн зі списку офшорів. В свою чергу Петро Порошенко подякував Естонії за послідовну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України і допомогу в протидії російській агресії. Крім того, сторони обговорили актуальні питання розвитку двостороннього торгівельно-економічного співробітництва. У Мінську завершилося засідання трьохсторонньої контактної групи по врегулюванню ситуації на Донбасі. Обговорювались наступні питання: новий обмін утримуваних осіб, розблокування роботи пункту пропуску на Луганщині «Золоте» і допуск бригад до ремонту пошкоджених об'єктів інфраструктури. Подробиці поки невідомі. Комісії Сенату Польщі підтримали поправку до закону про Інститут національної пам'яті Польщі, якою передбачено кримінальну відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів проти громадян Польщі. На спільному засіданні двох комісій з питань прав людини, верховенства права і петицій, а також культури та засобів масової інформації за прийняття документа в цілому і без змін проголосувало 11 сенаторів, шестеро висловилося проти. Україну на 23-х зимових Олімпійських іграх в Пхьончхані представлятимуть 33 атлети. Саме стільки спортсменів виконали умови кваліфіційного відбору і увійшли поки що у заявку Олімпійської збірної України, яку затвердив Міжнародний Олімпійський комітет і Оргкомітет ігор 2018. Наші олімпійці змагатимуться у 9 з 15 видів спорту. Третій білоруський тролейбус вже в Одесі. У міській електротрансі запевняють, доставки машин, куплених в рамках кредиту ЄБРР, іде навіть з випередженням наміченого плану. Нові машини відрізняються своєю комфортністю не тільки для пасажирів, але й для водіїв. Немножко отличается от тех старых троллейбусов, которые эксплуатируются в городе. Здесь уже стоит электронная система управления, стоят разные системы для удобства у водителей, такие как, например, автоматические опускания штангоуловителей при сходе с контактного провода, которые будут в значительной мере облегчать работу водителя на линии. У зв'язку зі збільшенням рухомого складу в міській електротрансі планують на літній час відновити рух трамваю номер 22, який буде ходити від Слобідки до Лузанівки. Крім цього, повернути тролейбус номер 13, який з'єднує Черемушки і Аркадію. А на тролейбусному маршруті номер 5 буде збільшено кількість машин.
Чи знаєте ви, коли наступний повний місяць? А супермісяць? А знаєте, скільки в цьому році буде затемнень? Про всі ці та інші не менш яскраві космічні події доступно розповідає астрономічний календар від викладачів астрофізичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова. Ідея створення астрономічного календарю, який був би зрозумілим для кожного, виникла ще 100 років тому. Зараз же викладачі та працівники астрофізичного факультету ОНУ імені Мечникова підтримують цю традицію та публікують його щороку. Це видання вбирає в себе найважливіші та найяскравіші події, пов'язані з космічними тілами. Сонячне та місячне затемнення, метеорні потоки, графік повного місяця, новини астрономії та космонавтики, поезія і рекомендована література. Цей надзвичайний календар буде корисним та цікавим кожному. Наприклад, з нього можна дізнатись, коли відбудеться одне з найгарніших явищ цього року – велике протистояння Марсу. Кожних 17-14 років, коли Марс знаходиться ближче всього до Сонця, Земля підходить до Марсу. От в цьому році розстояння між Землею і Марсом буде найменшим. 58 мільйонів кілометрів буде нас відділяти від Марса 27 іюля. Крім цього, 2018 рік дійсно буде наповнений унікальними астрономічними подіями, за якими краще всього спостерігати крізь потужний телескоп. Звісно, науковці не могли не похизуватися планами по відкриттю планетарію при науковій обсерваторії. Перших відвідувачів планують потішити космічними видами вже наприкінці травня. От сьогодні конфігурація цього нашого планетарія включає в себе обновление планетария Лектория, который мы получили соответствующую технику под это. Мы сейчас произведем ремонтные работы в нем. Сооружение, установку купола планетария. Астрономічний календар далеко не єдиний публічний проект, яким займаються науковці. В планах у них проведення конференцій, присвячених астрономії, фізиці та іншим дисциплінам під назвою «Космічний форум». Крім цього, вони роблять ще багато чого задля популяризації науки. Наприклад, спостерігають за тим, як впливає сміття, що знаходиться на орбіті, на нашу планету та інші небесні тіла. Наші астрономи займаються і такими речами, як, скажімо, участь в общемировій програмі по відстеженню, условно говоря, так називаємо космического мусора, малых космических объектов, которые уже тоже засорили околоземное пространство. Это абсолютно прикладные вещи. З впевненістю можна сказати, що космос впливає на життя одеситів, починаючи з різних астрономічних назв, які наповнюють наше повсякденне життя, закінчуючи неймовірними враженнями від спостерігання нічного неба. Чоловік замовив їжу, піцу та салат. І йому сподобалось усе, крім однієї деталі. Гриб в салаті був взагалі не смажений. У цьому сервісі навіть за знижки доводиться платити. А у нас зовсім ті ще новини. У парку Перемоги почав діяти безкоштовний муніципальний Wi-Fi. Тепер красу місцевого казкового водоймища ніхто не помічатиме. В Одесі класних водіїв можна впізнати по наклейці, яку видає поліція. Краще поганих змушували так і наклеювати. В Подільську затримали лісоруба, що нелегально вирубав 6 кубометрів дерева. А працював би легально, отримав би премію. Сьогодні вночі одесити бачили суперлуння. Луна була настільки велика, що у деяких людей від здивування очі стали як 5 копійок. На площі 10 квітня у маршрутки на ходу відвалились колеса. Але нічого, відремонтували і автобус поїхав собі далі гроші заробляти. Ви дивилися ті ще новини на Медіаінформ. Телефон нашої редакції 737-70-16. Дякую, що були з нами. Всього найкращого і до побачення.